Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. 5 депутатів від фракції «Слуга народу» з Тернопільщини в першому читанні підтримали законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. Це Ігор Васильєв, Володимир Гевко, Андрій Богданець, Іван Калаур і Людмила Марченко. Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та позафракційний Микола Люшняк від голосування утрималися. Загалом за законопроєкт проголосували 240 депутатів, з них 227 з фракції «Слуга народу», ще 13 позафракційні. Нагадаю, від ранку біля Верховної Ради протестують аграрії. Вони виступають проти продажу сільськогосподарської землі. З Тернопільщини приїхали 150 аграріїв. Загалом участь в акції беруть близько 5 тисяч людей. Учасник з акції з Тернопільщини телефоном розповів, як відреагували люди біля парламенту на рішення депутатів. Фактично, аграрне середовище отримало поразку, але я думаю, що це була програна битва, але не програна війна. Насправді дуже великі виклики, ризики є для державності, всі це розуміють прекрасно, які можуть бути негативні наслідки загалом. Тому буде збиратися Рада Всеукраїнської аграрної ради, буде вирішувати, яку тактику ведення своїх дій вона буде на найближчу перспективу розробляти. Така ж акція відбулася біля Верховної Ради вчора. Від Тернопільщини були 10 аграріїв. Збиралися під парламентом ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. Нагадаю, 11 листопада президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, питання про те, чи іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум. Також 11 листопада в 13 областях України відбулися мітинги аграріїв проти продажу землі. На Тернопільщині такі акції були в Чортківському та Збаразькому районах. Документ, який сьогодні в першому читанні погодила Рада, купувати землю зможуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані продати її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами та інші держави, до 2024 року купувати землю не можуть. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар, ті, хто оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її частинами до 5 років. Тернопільські студенти-медики протестують під облдержадміністрацією. Вони виступають проти реформи інтернатури, повідомив співорганізатор акції Володимир Яценко. За його словами, зараз студенти проходять інтернатуру від 1 до 3 років. Реформа ж пропонує продовжити інтернатуру від 3 до 6 років. Зараз на акції перебуває наша кореспондентка Ірина Терлюк. Більше про вимоги протестувальників дивіться о 19-й годині. Нагадаю, такі ж акції сьогодні провели в 4 містах – Запоріжжі, Львові, Дніпрі та Сумах, повідомив Володимир Яценко. Це друга така акція в Тернополі. Вперше студенти вийшли на протест 7 листопада. Тоді такі ж акції прийшли в Києві, Івано-Франківську, Запоріжжі, Харкові, Львові, Чернівцях, Дніпрі, Одесі та Сумах. Тіла 2 чоловіків з Тернопільщини, 28-річного та 46-річного, знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Керівниця консульського відділу посольства України в Польщі Світлана Криса повідомила виданню «Укрінформ», що загиблі були родичами – дядько та племінник. Інформацію про смерть 2 громадян України нам підтвердила речниця Міністерства закордонних справ Катерина Зеленко. Але про те, що загиблі родом з Тернопільщини,
завершене, інформації вона не має. За подробицями кореспонденти наші зверталися до заступника директора департаменту консульської служби МЗС України Василя Кирилича. Він відписав, що треба звертатися до українського посольства в Польщі. На телефонні дзвінки від наших кореспондентів керівниця консульського відділу посольства України в Польщі Світлана Криса не відповідає. 6 літрів крові здали військові під час акції «Брати по крові» в обласному центрі служби крові в Тернополі. 50 військовослужбовців резерву, кадрові офіцери бригади територіальної оборони та обласного військомату протягом тижня здаватимуть кров для пацієнтів гематологічних відділень університетської лікарні та міської дитячої лікарні. Більше розповість Марія Котенко. Перед забором крові військовому Віталію Волкову вимірюють тиск та рівень гемоглобіну. Не хворів гепатитами, іншими хворобами, такими, що забороняють здачу крові, а не вживали перед цим алкоголь, не палили. Начальник штабу тероборони Віталій Лук'янчук перед здаванням крові п'є солодкий чай з печивом. Це донаційний зал. Тут після огляду військові здають кров. Час здачі – 15 хвилин. Разовий забір – 450 грамів. Сьогодні є потреба в тому, щоб показати, що військові теж можуть комусь допомагати, не тільки лише волонтери військовим, а й ми теж можемо тим, хто потребує цього. Приємно відчувати, що ти комусь зробиш добро. Це хороше відчуття. Завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська розповідає, кров донорів перевіряють перед тим, як доставити її пацієнтам. Ми її розділяємо на еритроцити, а також плазму. Кожного донора ми зобов'язані обстежити на інфекції. Це СНІД, гепатит В, С, сифіліс. Також ми перепровіряємо групу крові резус. В подальшому плазма йде на замороження. Вона йде для довгострокового зберігання. І термін придатності її може бути до року часу, але видача може бути тільки після півроку зберігання у відділі карантинізації. Тернополяни перейняли ініціативу волинських військових, розповів новинам командир Тернопільської бригади тероборони Олег Дідіченко. Основний, хто здає кров, це є резервісти бригади територіальної оборони. Тобто це не кадрові військові, це звичайні цивільні люди, які живуть своїм цивільним життям, але за нашим викликом при потребі приходять на збори, стають до строю, виконують заходи. І загалом це буде більше 50 осіб. Після здачі крові військові роблять світлину та опублікують її у соцмережах із хештегом «Брати по крові». У такий спосіб естафету передадуть побратимам з Івано-Франківщини. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція «Брати по крові» стартувала на Львівщині 24 жовтня. Тоді 15 військових та резервістів здали кров у військово-медичному центрі Західного регіону та Львівському центрі крові. У Теребовлі репрезентували документ 1938 року, який знайшли під час ремонту місцевої ратуші. Він був у металевому тубусі в куполі будівлі. У документі історія будівництва міської ратуші, повідомив міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. Більше про документ розповість Соломія Струс. Репрезентували документ міський голова Теребовлі Сергій Поперечний і краєзнавець Ярослав Ярошевський в Теребовлянському медіа-центрі. За словами Ярослава Поперечного, це історична грамота 1938 року. Він розповідає, про що йдеться в тексті. Чітко датовано будівництво будівлі і ратуші, і вежі, яка була перед тим, тобто це 1869 рік. Також тут написано, коли була пожежа і згоріла сама ратуша, як ми говорили, це 1917 рік, 24 липня, 12:30 дня. Також тут написано, коли було відбудовано, це 1921 році, і вже сама ратуша, але без вежі. І вже тут, якщо ви бачите, 1938 рік, це вже датовано, коли була відбудована сама вежа.
Документ написаний польською мовою від руки. Зроблений він з козячої шкіри, каже Сергій Поперечний. Рік, коли написали грамоту, 1938-й. Ці цифри, за словами Сергія Поперечного, покриті золотом. Також на документі є підписи тогочасного бургомістра, архітектора ратуші, українських і польських депутатів. Грамота була запаяна в цьому металевому тубусі. Повний сюжет про це дивіться о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Більше новин можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск дивіться о 19-й.